Добрий день. Цей тиждень пройшов на Дніпропетровщині відносно спокійно, без ворожих ракетних обстрілів. Разом з тим, тема війни лишалася головною для місцевих медіа. З неї і почнемо сьогоднішній огляд ЗМІ. В ефірі City News. На початку тижня, у понеділок вранці, на сайті телеканалу D1 з'явилася новина. Півтора десятка снарядів вночі ворог обстріляв Нікопольщину. Вночі 11 липня ворог гатив з важкої артилерії по Дніпропетровщині. Всього окупанти випустили 15 снарядів. Двічі по Марганецькій громаді та ще раз по Нікополю, повідомив голова Дніпро-ОВА Сергій Лисак. Загиблих та поранених немає. Йшлося у повідомленні. Вдень атаки продовжилися. Надвечір 11 липня військові РФ атакували дроном Нікопольський район Дніпропетровщини. Сповістив Д1 у новині, військові РФ атакували дроном Дніпропетровщину. Наслідки удару. Загиблих та поранених немає. Наступної ночі багатостраждальний Нікопольський район зазнав нових атак. Ворог 6 разів атакував Нікопольщину, 5 разів обстрілювали район з важкої артилерії, 2 гатили по Нікополю та 3 по населеним пунктам Марганецької громади району, повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Також ворог атакував територію громади з дрона. За інформацією від рятувальників, руйнувань та поранених немає, повідомив сайт телеканалу Д1. У вівторок вдень все повторилося. Окупанти знов обстріляли Нікопольський район. Загиблих та поранених немає. А вже у середу ввечері над Дніпропетровщиною збили безпілотник. Наприкінці ж тижня росіяни масово атакували Кривий Ріг з повітря. Повітряні сили успішно збили 6 шахедів, цитує голову Дніпропетровської обласної ради Миколу Лукашука Д1. Внаслідок атаки є один постраждалий. 56-річний чоловік отримав неважкі поранення. Також від удару постраждали комунальне і транспортне підприємство. Там зруйнована адміністративна будівля, пошкоджені деякі будівлі, а також постраждали автомобілі та техніка. Також пошкоджено 2 житлових будинки. До речі, як повідомив цього тижня сайт Д1, Дніпропетровська область – одна з найтривожніших в Україні. Вона посіла 6-те місце у рейтингу найбільш тривожних регіонів України за 500 днів повномасштабної війни. Втім, цього тижня у деяких дніпрян, а точніше у торговців ароматизованими сумішами для електронних цигарок, був ще один привід тривожитися. Від 11 липня в Україні вступила в силу заборона на продаж таких сумішей. Суспільне присвятило цьому сюжет. В одному з магазинів Дніпра розпродають залишки ароматизованих сумішей для електронних сигарет. Адже 11 липня набули чинності зміни до закону про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Як такових змін немає, ми продаємо те, що вже привезено в Україну ще на протязі року. В дальнішому буде розглядатися. Закон дозволяє розпродати залишки зі складів впродовж року, каже адвокат Андрій Верба. Цей закон дозволяє реалізувати собі на господарювання ті залишки, які не були ними реалізовані і були виготовлені до набрання чинності законом. За порушення вимог цього закону на суб'єктів господарювання, які будуть реалізовувати продукцію, яка, наприклад, виготовлена пізніше, або інші якісь порушення, передбачено адміністративний штраф у розмірі 1020 гривень, а при повторному вчиненні аналогічного правопорушення протягом року у розмірі 10 200 гривень. А ось інформатор розпитав дніпрян, що вони думають з приводу цієї заборони. Я не курю взагалі. Про це я думаю, ну, якщо люди курять, це таке діло. Це кожен має свій вибір, правильно? Чого вмішуватися, не пиємо. Це наш, я вважаю, що це неправильно. З завтрашнього дня в Україні заборонять продавати рідину для електронних сигарет, яка ароматизована. Як ви до цього ставитесь? Ну, взагалі, я, якщо чесно, підказати нічого не можу, бо я не палю і взагалі, ну, якби з такими електронними сигаретами ніколи не мала такого контакту. Тому не підкажу, як це взагалі там впливає на щось чи не впливає, тому не можу вам сказати. Нейтрально досить. Ну, сумно, звісно, бо таке, якась альтернатива таким цигаркам, воно і приємніше, і тепер не знаю, де його брати. Ну, що, на Айкос переходити чи що? Ви такі сигарети курили, так? Ну, так, пробували.
Думали вже, де будете шукати? Та, можливо, десь в інтернет-магазинах, може, з-за кордону якось їх буде можливість доставляти, не знаю. На цьому тижні апогею досягла протистояння між Держаудитслужбою та Дніпровською мерією, яка систематично заважає аудиторам її перевіряти. Аудитори звернулися за допомогою до поліції. За всю історію функціонування органу державного фінансового контролю в Дніпропетровській області не було зафіксовано таких масових випадків недопуску до проведення заходів державного фінансового контролю з боку структурних підрозділів Дніпровської міської ради. Тільки вдуматися, 30 таких фактів у минулому році та 12 у поточному. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Східного офісу Держаудитслужби, яке цитує видання «Ліца» у публікації. Держаудитслужба звернулась до правоохоронців через недопуск до перевірок підрозділів Дніпровської міськради. Під час планового виходу на КП «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради аудиторам вкотре відмовлено у проведенні контрольних заходів. Знову посадові особи підприємства, які представилися юристам та заступникам директора, навіть не назвавши своїх прізвищ, відмовили аудиторам у проведенні контрольного заходу, йдеться у матеріалі. За результатом розгляду переданих офісом матеріалів стосовно перешкоджання посадовими особами КП «Дніпроводоканал» законній службовій діяльності працівників Держаудитслужби Дніпропетровської обласної прокуратури до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості про вчинення кримінального правопорушення. У Східному офісі Держаудиту назвали ще одне підприємство, яке стоїть на заваді виконання завдань, покладених на орган державного фінансового контролю. Це комунальне підприємство «Дніпропетровський електротранспорт». Для зобов'язання КП «Дніпроелектротранспорт» допустити посадових осіб Східного офісу Держаудитслужби до проведення заходів державного фінансового контролю офісом подано позовну заяву до суду, яку прийнято до розгляду. Вдруге поспіль не вдається провести ревізію і на комунальному підприємстві «Теплоенерго». Про факти вчинення правопорушення щодо перешкоджання Східному офісу Держаудитслужби у законній діяльності проінформовано правоохоронні органи. Літо – пора не тільки відпочинку, але й дозрівання овочів та фруктів. На жаль, війна внесла свої корективи у всі сфери життя. Не оминула вона й аграрний сектор. Цього року через війну Україна з початку року імпортувала овочів борщового набору на 100 мільйонів доларів. Про це пише горожанин із посиланням на Державну митну службу. Україна у січні-червні цього року імпортувала овочі борщового набору, зокрема картоплі, моркви, буряків, капусти та цибулі на суму 100 мільйонів 250 тисяч доларів. Про це свідчать дані Державної митної служби. Україні довелося імпортувати протягом найдефіцитнішого у плані овочів першого півріччя 2023 року весь борщовий набір. Зокрема, закупівлі цибулі на зовнішніх ринках досягли 16% внутрішньої потреби, капусти – 9%, моркви та буряків – 6%. Сумарно на придбання цих базових у раціоні українців овочів без урахування картоплі оператори ринку витратили 93 мільйони 880 тисяч доларів. А от наше місто задалося питанням, чому в Дніпрі посеред літа ціна на помідори сягає 100 гривень за кілограм. І відповіло на нього. Причина проста – дефіцит овочевої продукції, який прямо пов'язаний з повномасштабною війною. Вже другий рік поспіль Україна лишається без херсонських та запорізьких томатів. Що стосується Нікопольського району, то багато виробників залишилося без урожаю через підрив Каховської ГЕС. І, як наслідок, відсутність поливу. Тому ті, хто зміг хоч що зберегти, правлять за томати максимальні ціни, а ґрунтових помідорів ще немає. Таким от був цей тиждень. А яким буде наступний, дізнаємося за 7 днів від дніпровських медіа. До зустрічі!